розповідати, яка оперативна ситуація загалом в Запоріжжі та Запорізькій області станом на цей ранок? Чи були обстріли останніми днями і які наслідки від них? Сьогодні дуже така тиха була ніч. У нас не було обстрілів, і в мене сьогодні всю ніч чат мовчав. І це такий подарунок, мабуть, я не знаю, звісно, я ні з ким не домовлявся. Але от такою, от така у нас була тиха ніч. Позавчора в час 30 були обстріли. Це Камишувацька громада. Ракети С-300 готіли по інфраструктурі територіальної громади, безпосередково попали на окраїну самій Камишувахи та село Новотроїцьке. Від взривної хвилі постраждали будинки, приватні будинки. Жертв немає, поранених немає. Пане Олеже, ну насправді приємно це чути, що на щастя люди не постраждали. А щодо іншого, так хотілося б з вами ще також поговорити. Напередодні з метою стабілізації стану єдиної енергосистеми у Запоріжжі та області вже все-таки продовжили якраз таки графіки стабілізаційних відключень електроенергії. Яка нині ситуація із цим? Чи планують надалі? Тому що, якщо я не помиляюсь, учора читав інформацію, що в такому режимі українцям доведеться жити щонайменше доби. Березня. Що є станом на сьогодні? Так, на сьогодні у нас, вчора ми змінили графік і відключення почалось 6 ранку. Ми намагаємось збалансувати графік таким чином, щоб і не останавливати виробничий процес. Місто Запоріжжя – це металургійні та машинобудівні. Будівне місто, тому ми балансуємо між споживанням місцевих жителів, безпосередково міста Запоріжжя та Запорізького району, та промисловими підприємствами. Ну і також ж головне завдання – це зекономити електроенергію для усієї держави, тому працюємо в цьому графіку. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, чи готується, наскільки готується місто до зими, до настання холодів і загально про газ, водопостачання і забезпечення усього, що потрібно мешканцям Запоріжжя та Запорізької області? Розділю ваше питання на два питання. По-перше, ми готуємо пункти незламності. З прошлої неділі ми об'єднали пункти обігріву з пунктами з незламності, додали. І пройшлися по усім територіальним громадам Запорізького району та окремо міста Запоріжжя. У нас так вийшло 166 пунктів незламності, із яких 112 – це місто Запоріжжя, а інші вже на територіальних громадах селищних рад. Опалення, електропостачання, водопостачання, постачання тепла у нас не переривається, у нас є постійно. Якщо в результаті обстрілів і відбувається якісь руйнування критичної інфраструктури, комунальники і працівники ДСНС так швидко відпрацьовують алгоритми дій, що у нас, ну, це займає десь приблизно там від 12 до 14 часов максимально. Пане Олеже, почули ми вас з цього приводу. Скажіть, будь ласка, що нині якраз таки з евакуацією з окупованих територіях? Чи виїжджають зараз? Скільки людей виїхало за минулу добу? Тому що зараз вже сніги випали. Не знаємо, як на Запоріжжі, але в Києві погода бажає трохи бути кращою. Що нині із евакуацією? В Запоріжжі вчора було у мене в автівці показувало 14,5 градусів, тому у нас вчора було дуже так тепло. Так. Ось. А виїжджають дуже мало. Якщо виїжджали раніше там по тисячі, по дві тисячі, от тисячі до двох тисяч людей, то за весь тиждень виїхало 840 людей. Тому окупанти не хочуть випускати наших людей. Вони таким чином намагаються прикрити свої тили, життєзабезпечення тилів, а люди не хочуть продовжувати жити з окупантами і постійно намагаються виїжджати. Але
Там вони ввели такі пункти пропуску. Потрібно людям подавати завдалегідь документи, заявку на те, щоб виїхати. Вони беруть усі дані особисті, там паспортні, ідентифікаційний код і так далі. А також розпитують, які є родственники або знайомі на неокуповані, на контролюємо України території. І вони таким чином собі формують якісь там лічні, особисту справу на цю людину і далі вже вирішують відпускати людину з території окупованої чи не випускати. І тому заявок дуже багато. Вони розтягнулися вже на місяць вперед, але людей не випускають. Вони таким чином бояться, що у них посипляться тили, тому що нікому буде утримувати всі комунальні там підприємства та інфраструктуру, яку потрібно содержати. І вони дуже зараз ретельно відпрацьовують кожну сім'ю, кожну людину, яка хоче виїхати з окупованої території. Пане Олеже, можливо, вам відома якась додаткова інформація з приводу руху ворожої техніки в напрямку Запорізькому. Вчора повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрущенко, що третя колона вже рухалася. Як я розумію, що через Маріуполь вони рухаються далі. Можливо, щось вам відомо і те, що ви можете говорити у прямому етері? Ну, із того, що можу. Останні 4 тижні. Там постійно йдуть маневрування військової техніки. Вони і маневрували із Херсонської області, не безпосередково з міста Херсона, і з напрямку Маріуполя. І в районі міста Мелітополя постійно йдуть ротації, постійно йдуть передислокації якісь там військових угруповань. Але ми за цим слідкуємо, інформація ця є, для нас не є щось таким новим. Ми бачимо більше, що вони окапуються, ніж формують ударні групи. Тому із цього приводу можна зробити висновки, що вони чекають нашого наступу, а не формують своє. Ну і ви самі бачите, що відбувається зараз з цією фейковою війною. В них немає уже такої ні увіреності в собі, ні технічної можливості осуществлять такі повномасштабні ударні наступи на таких больших відрізках фронту. Тому вони зараз намагаються якимсь чином там утримувати захоплену територію, формують фортифікаційні споруди, щоб дотягнути до там десь приблизно березня місяця наступного року. І можливо в них там появиться там якийсь там чином там накопичувати техніку або там щось докупити, мабуть, в Ірані, там щось там Південної Кореї, і таким чином може бути там переломити ход війни. Ну, ми все бачимо, ми все відслідковуємо, тому, по-перше, ми це їм не дадемо зробити, а по-друге, у них нема вже часу. Все, що вони могли, вони все втратили. Пане Олеже, почули ми вас. Дуже дякуємо, що дякую доєдналися вам до нас та розповіли про ситуацію на Запоріжжі. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, вітаємо вас із таким святом, із вашим ювілеєм. Сподіваємося, що найкращим дякую подарунком буде наша найшвидша перемога і, певна річ, спокійні дні та ночі, аби не приходили сповіщення з чатів, аби все було добре і загалом в усій області та й в нашій Україні. Для глядачів я нагадаю, що Олег Буряк, голова Запорізької райдержадміністрації, був з нами на прямому зв'язку.